Убив сусіда та підстрелив його тещу. На Самбірщині 61-річний місцевий житель із зарядженою мисливською рушницею вдерся до подвір'я сусідів, з яким у нього тривалий час були неприязні стосунки. Як повідомили у поліції, першим пострілом зловмисник влучив у голову 37-річному чоловіку, а другим – у ногу його 63-річній тещі. Від отриманих тілесних ушкоджень поранений помер на місці події, а жінка, поки сусід перезаряджав зброю, втекла у будинок та зачинила вхідні двері. Лікарі прооперували потерпілу та врятували їй життя. Стрілка правоохоронці затримали у лісі, де він планував переховатися. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.